Харків живе у форматі протиепідеміологічного режиму задля недопущення проникнення коронавірусу в мегаполіс. У місті оголошений карантин. У зв'язку з цим особлива увага місцям масового скупчення людей. Спецкомісія з контролю за дотриманням протиепідемічних заходів перевіряє супермаркети та ринки. Сьогодні зранку інспектували на Барабашово. У п'ятницю тут санітарний день. Крамниці зачинені, продавців та покупців немає. Ринок пожежними машинами обробляють водою з дезінфікуючим розчином. Особлива увага територіям закритого типу та вбиральням. Представники комісії за участі всіх служб перевіряють все. Зокрема, наявність води в кранах та засобів для дезінфекції рук. Тут більше-менше. Вчора ми були на другій торговій площадці, було намного хуже. Более-менее. Ну да, я не могу сказать, что стерильно, но во всяком случае видно, что оно убирается. Понимаете, когда в туалете наложены картонки, и тогда вопрос, а как вы проводите влажную уборку? Відколи оголошений карантин, кажуть на ринку, заходи дезобробки посилили. Як територій, так і приміщень. Генеральне прибирання проводять двічі на добу. Як себе вести в особливому режимі, продавців та відвідувачів інформують спецбуклетами. Адміністрація торгового центру веде роботу з підприємцями. Вони повинні открывать помещение раньше, чем начинает работать торговый центр, проводить влажную уборку в своих объектах, протирать ручки. И такие регулярные уборки они должны делать в течение дня. На пищевых объектах, там кафешки и так далее, существуют листы регистрации, ну, как во всех пищевых. Ну, как ХАС. Да, да, совершенно верно. Журналы, листы, графики. Можно уборки. Это посмотреть хоть на одном вашем торговом пищевом? Завтра, вот мы вас еще раз ждем в гости. Завтра? Приедем, Ирина Арьевна, да. Суббота. Суббота, вы реально все увидите. На випадок припинення водопостачання, кажуть на ринку, у них встановлені біотуалети. Щоправда, з трьох кабінок, які побачила комісія, одна на замку. Спеціалісти мають претензії. Біотуалети, мені доповіли, що це форма на випадок, коли немає води, але там, якщо людина скористувалася біотуалетом, вона повинна мати можливість помити руки. Там цієї можливості немає. Якщо вони зараз не використовуються, то вони повинні бути очищені і стояти чисті. Вони, на жаль, зараз заповнені. Ринок Барабашово – один з найбільших в Харкові. Є тут і окремий майданчик для прийому товару з Китаю. Власне, є і іноземці корінням з Піднебесної. Как мы работаем с иностранцами? Ну, начнем с того, что иностранцев у нас стало гораздо меньше. Если брать граждан Китая, то вот есть у нас представитель от землячества. Он, когда она буквально два дня назад сказал, вот на данный момент 30 от 30 до 50 человек находится на территории Барабашова. Ну, я считаю, это как бы граждан Вьетнама немножко больше. Если будет информация, кто-то себя плохо чувствует, или же кто-то прилетел и после этого, по истечении какого-то времени, тоже почувствовал себя плохо, как бы дальше вступают уже совершенно другие мероприятия з другими требуваннями по відношенню до тим лицам. Представники комісії наполягають, з кожним іноземцем потрібно тримати зв'язок. У випадку перетину кордону такі особи повинні письмово інформувати. Також є питання у комісії щодо медоглядів. На початку нашої перевірки задала деякі питання, на які я ще не отримала відповіді. І сподіваюся, що я отримаю цю відповідь. Це журнали медичних оглядів, про які ми казали, що бригадири оглядають працівників перед тим, як допускають їх до роботи. Це перше. По-друге, це журнали проведення прибирань та дезінфекції, а також документи на дезінфекційні засоби, які є в наявності на цьому ринку. Наша задача – працювати с руководителями этих объектов, с трудовыми коллективами, которые обеспечивают работу этих объектов. И с одной стороны контролировать, а с другой стороны все-таки помогать им войти в необходимое русло выполнения вот этих противоэпидемических мероприятий. Мы сейчас в начале пути. Вот задача нашей комиссии – как бы подсказать всем, с кем мы встречаемся,
Что нужно делать, чтобы, дай бог, избежать нам этой беды, и дай бог, чтобы на территорию города Харькова не зашел такой тяжелый вирус, как коронавирус. Поэтому мы их, по большому счету, вот этими своими первыми визитами, ну, мотивируем, подсказываем, как правильно себя вести и что нужно правильно делать. Пока что у нас получается. Леся Копилюк та Олександр Іванов, Харківські Известия.